Старт. Обращаемся к русским солдатам. Мы вас никогда не боялись, не боимся. Мы разговариваем с вами на вашем языке, его здесь никто не ущемлял и не ущемляет. Поводы, которые вам диктуют, они не существующие. Вы оккупанты, мы вас будем бить. Вы будете гореть так же, как ваши танки, так как же ваши самолеты. Так же, как ваши души будут гореть в аду за то, что вы делаете. Одумайтесь, пока не поздно. Обращаюсь к матерям. Пообщайтесь с вашими знакомыми, друзьями, родственниками, братьями, с вашими сыновьями. Они не знают, какие приказы они выполняют. Они не знают, за что они воюют. Им говорят о том, что они идут на учения, им говорят о том, что здесь происходит какая-то непонятная ситуация, и они должны кого-то защищать. Им дали приказы защищать Донбасс, который почему-то заканчивается по картам на территории Киева. Вы атакуете, вы оккупанты, вы бомбите детские садики, и за это вы будете жестко наказаны. Вас никто никогда не боялся, а сейчас не боится вообще никак, даже больше. Мы не те, которые были в 2014 году, мы сильно изменились, и вы это видите по сводкам ваших потерь, и вы будете гореть в ваших же крематориях, которые привез ваш псевдопрезидент. А тепер звертаюся до наших хлопців, побратимів, чоловіків. Ставайте в ряди територіальної оборони. Зараз процедура максимально спрощена. Вам потрібно лише паспорт, лише код, зброї вдосталь, всього вдосталь. Не вистачає лише вас. Ми повинні дати змогу нашим хлопцям Збройних сил України відпочити. Наша функція наразі – захист територіальних важливих об'єктів, які знаходяться по всій території України. Так, більшість зараз може сказати, що вони сходили, їм відповіли ні, сказали завтра, і вони цим якось незадоволені. Зрозумійте, що деякі території зараз дійсно переповнені вже заявками на територіальну оборону. Але це не означає, що вам потрібно сидіти вдома і нічого не робити. Ваші лайки нам також потрібні. Ваші реакції нам також потрібні. Ця підтримка потрібна нам всім. Але ми в стані війни. І без вас ця війна може продовжуватись дуже довго. Зрозумійте, що від термінів, які ви зараз просиджуєте вдома, залежить те, скільки будуть наші діти іще ночувати у окопах і в підземеллях. Слава Україні! Героям слава!